Вітаю, шановні шестикласники та шестикласниці. Ми з вами продовжимо вивчення історії стародавньої Риму. І якраз ми з вами вже познайомилися з тим, як виникла Римська імперія. Зараз я вас запрошую в таку незвичайну форму року, як екскурсію. Ми з вами перенесемося на терени стародавнього Риму і подивимося, що ж відбувалося в Римській імперії з самого початку її виникнення. Хто ж там правив і чим ще відбувалося. Ми з вами познайомимося з першими буквально 200 роками життя Римської імперії, тобто її перші кроки, які вже... Про що ж ми будемо з вами говорити? Ми поговоримо про те, що ж собі уявляла імперія на початку нашої ери. Крім того, познайомимося з імператорами з трьох династій. Династія Юліїв Клавдіїв, династія Флавіїв і династія Антонінів. Ви готові? Тоді вперед. І так, Римська імперія. Ось ви бачите такий величезний знак. На той час він служив символом легіонів і Римської імперії. І означав від сенату та громадян Риму. Тобто таке було проголошення, яке на той час існував в терміну і починалося дуже багато чи часто законодавства. Що ж вона собою уявляла? Римська імперія розташовувалася аж на трьох континентах – в Європі, Азії та Африці. Хоча по більшості території були в Європі, а на інших континентах – це території навколо Середземного моря. Практично абсолютна влада була у імператора. Ну, абсолютно це ми ще подивимося. Крім того, Рим постійно перебував в стані війни. Або були завойовницькі походи, або оборона кордонів, або навіть змагання між самими громадянами Римської імперії. Крім того, дуже активну участь в житті імперії приймала армія. Ось така була Римська імперія на початку нашої ери. І так, на цей час Римська імперія, ви бачите, знаходилася на трьох континентах, аж навіть на Британських островах, і загрожували сусіди, як і вона загрожувала сусідам, проводила завойовницькі війни, боролася із повстаннями, тобто така величезна проблема, яка існувала. І ви, якщо подивитеся, то уважно, то побачите ось такою жирною лінією позначені кордони, якої досягла Римська імперія у другому столітті нашої ери. А різні завойовницькі, які походи відбувалися, і приєднання, це можна знов-таки подивитися, виходячи із цієї карти. Ось така Римська імперія на початку нашої ери, вже, можна сказати, першого тисячоліття нашої ери, вступила в життя. І зразу ж її почали правити імператори, які і впливали на життя. А по більшості їх можна об'єднати на династії. Що ж таке династія? Династія – це певна кількість людей, ну, на цей час, якщо ми подивимося з точки зору правління, монархів, які відносяться до однієї сім'ї і які змінювали один одного на трону за правом успадкування або за правом наслідування, спадкування, тобто в іншості. Хоча до деяких династій це може і відноситися так з натяжкою, проте ми про це поговоримо. І так ось три династії, 11 імператорів, з якими зараз з вами якраз і познайомимося. Перша династія – це династія Юлії Клавдіїв. Її засновником вважається навіть чуть не самого Гая Юлія Цезаря. Його названий син був Октавіан Август, і з нього і починається. Ну, про Октавіана ми вже раз з вами знайомилися на минулому уроці, хтось забув, він може ще повернутися і подивитися на сайті видавництва «Ранок» про події, які відбувалися, а сьогодні ми з вами поговоримо про інше. І так, Тіберій. Тіберій, коли прийшов до влади, він зразу розпочалися певні повстання, він придушив повстання у Північній Африці, Фракії, Галії, якраз він був відомий, ну, невідомий, якраз під час його життя був розп'ятий Ісус Христос. Хоча ця подія пройшла зовсім непомітно для всієї Римської імперії, але потім вона вплинула на все інше життя. А чим же відзначився Тіберій? Ну, він з самого початку хоч і почав правити, став такою відсторонньою людиною, яку навіть проголосили. І навіть почав ховатися від людей. Він почав керувати з острова Капрі, в Римі практично не появлявся. За час його правління було страчено велика кількість відомих людей, і ось так він правив. Його наслідував
ось наступний імператор, це Гай Юлій Цезар Август Германік. Ух, тільки величезна кількість таких імен. Але його прозвали Калігула. Калігула, таке назва пішла від назви взуття, взуття легіонерів, які називалися каліги, таке шкіряне взуття. З самого початку, тобто ще в юності він багато проводив серед легіонерів, і він став. А він теж саме не дуже, так можна сказати, справив таке враження, як імператор, хоча імперія з його часті почала розвиватися знов-таки, проте він дуже активно, ну, як можна сказати, став людиною неврівноваженою. Він почав розправлятися із знаттю, вбивати їх, проводити криваві оргії, загравати разом з цим з плебсом, організовуючи величезні відовища і змагання. Проте поводився зовсім незрозуміло. Що саме цікаве, якраз він і поводився, привів до того, що дуже такі страхітливі події, але з однієї сторони, а з другої сторони абсурдні, якщо можна сказати. У нього був кінь, він його дуже полюбляв. Він призначив його сенатором. Уявіть собі, коня сенатором. Це все одно, що привезти коня до Верховної Ради, сказати, що це буде депутат. І сенатори це проковтнули. І кому йому казали, що вас ненавидять всі, він почав казати, що, ну що ж, нехай ненавидять, аби боялися. А його абсурдність поведінки, його неврівноважність привела до того, що він був вбитий преторіанцями. Згадайте, преторіанці – це люди, які направлені для охорони імператора. Преторіанська гвардія якраз, яка займалася охороною. І до чого потрібно було довести ситуацію, що він був вбитий своїми охоронцями. На сміну Калігули прийшов наступний імператор Клавдій. А що саме цікаво, коли вбили Калігулу, легіонер, який пробігав поряд, побачив, що людина якась ховається у занавісі, у шторі, розгорнув і побачив там Клавдія, одного з нащадків, і проголосив його імператором. Тобто людина, яка навіть не боялася і знову-таки не знала, як управляти, був проголошений преторіанцями. Ви бачите, що як відбувається зміна. Зміна відбувається вже завдяки армії, завдяки озброєним воякам. А він, за нього почалося відбуватися, ну, можна сказати, справа, почала налагоджуватися, він проводив порядок економію, спробував зробити систему влади, були допущені провінціали до сенату, тобто вже проводила налагодження, фінансова становище стало краще, почала розвиватися, він приблизив до себе багатьох, влюбився або одружився на жінці, яку звали Агрипіна, її сина всиновив, і був отруєний своєю дружиною, яка привела на трон свого сина Нерона. За Нерона те ж саме. З самого початку, вроді би, як почала розвиватися дуже добре. Він прислухався до порад своєї матері, до свого радника Сенеки, до багатьох інших. Кордони почали розширятися, було приєднання Понтійське царство, а це якраз частина території навіть України. А потім з ним почалось змінюватися, можливо, від лесті, яка була, можливо, іншості, але він почав поводитися знову себе нерозумно. Він почав правити доволі таки жорстоко, наказував вбивати багатьох людей, навіть вбив свою мати, тобто мати, яка привела його до влади, він вбив. Також він наказав вбити і свого радника Сенеку, який хоч відійшов від справ, проте викликав, мабуть, у нього якихось інші спогади, і він наказав його вбити. А крім того, Нерон вважав себе неперевершеним, не таким шикарним поетом, або можна сказати, і дуже часто збирав людей, сенаторів, інших, і читав їм свою прозу, виступав. Він вважав себе шикарним актором. А що саме цікаво, під час його виступів неможливо було увійти. Людина, яка уходила, її могли навіть вбити. А під час його правління сталася величезна пожежа, в якої вигорів практично повністю весь Рим. Із 14 районів вигоріло 10. І Нерон, для того, щоб не звинуватили його, в зв'язку з тим, що він стояв на балконі і дивлячись на цю пожежу, читав вірші про Трою. І почали обходити розмови про те, що Нерон навіть спеціально наказав підпалити Рим, але він звернув все на християн, і почалось дуже таке велике ганіння на християн, їх кидали на розтерзання тваринам, вбивали по іншості. Проте, знов-таки,
розпочалося повстання, і він був вбитий. Існує знову-таки легенда, яка розписана, що він сам не зміг себе вбити, наказав вбити, щоб раб, який його супроводжував, вбив. Коли він замахнувся на нього мечем, його останніми слова були такі: «Який великий актор гине?» І він був вбитий. На цей час розпочалася боротьба між різними людьми. Легіони проголосили одного імператора, потім інший імператор, який змагався з третім імператором. І так за 18 місяців змінилося три імператора. Відбувалися масові вбивства, громадянська війна, коли римляни билися з римлянами. І це все припинилося тільки після того, як імператором був проголошений відомий полководець, воєначальник Веспасіан. На цей час Веспасіан якраз знаходився в Іудеї, де відбувалося придушення повстання євреїв, а якраз облога Єрусалима, він все залишив і безпосередньо відправився до Рим. І тут він почав наводити порядок, розпочав величезне будівництво, одним з найвеличніших таких споруд, яке створювалося, це був Колізей. Що саме цікаве, він був побудований на основному на золото, яке було забрано із храма Ягви, тобто храма, і будували дуже багато рабів, серед яких було, ну, таки дуже багато було євреїв. Він упорядкував управління та фінанси. Саме головне, що сам Веспасіан відрізнявся дуже простотою, презирством ставився навіть до зовнішнього блиску, який був. Тобто поводився себе дуже просто, їв звичайну їжу. І навіть коли він запровадив податки на туалети, до нього прийшов його син і сказав, ну, якось воно не так, щось незрозуміло. То знов-таки произнес дуже таку цікаву фразу, як «гроші не пахнуть». Ну, цього часу це стало такою крилатим висловом. Веспасіана змінив його син, якого звали теж Веспасіан, але він увійшов під іменем Тіт. Він ще під час життя свого батька був його співправителем. Він, можна сказати, за дуже серйозно загравав з плебсом і казав, що якщо, друзі, я не зробив ні одного гарної справи, значить я втратив день. Проте його постійно переслідувало, як можна сказати, певні невдачі. Це якраз за його правління відбулося виверження вулкану. Якщо пам'ятаєте, два міста Помпеї та Гератум було засипано попелом і збереглися практично до наших днів. А з одного боку, він витрачав величезну кількість грошей на свята. Якраз за його правління був відкрит Колізей, а були відкриті також величезні лазні, терми, які були названі на його честь. А з іншого, економічні кризи, які відбувалися, приводили до того, що гроші практично не вистачило. І продовжив його справу ще один його брат Доміціан, знову таки Тіт Флавій Доміціан, за якого Римська імперія почала розвиватися ще більше, і римська армія навіть просунулася так далеко, що досягла Каспійського моря. Сам він був доволі таки жорстоким, але ефективним правителем, проте встановлював необмежену монархію, і тут знову був заколот, в результаті якого він був вбитий. Ви бачите, що дуже багато імператорів змінювалися за допомогою переворотів. До влади прийшов представник іншої династії, династії Антонінів. Хоча це така вже не тяжка династія Антонінів, тому що із шести імператорів цієї династії тільки двоє були родичами, всі інші не були. Проте сам Нерва, який став імператором, він припинив терор, який відбувався за час інших імператорів, реабілітував багатьох римлян, зменшив податки, запровадив фінансові пільги, почав розвивати землю бідним. Навіть дійшло до того, що для того, щоб розвивати цю землю, потрібні було кошти, і він продав все своє майно для того, щоб купити землю і роздати її бідним. Крім того, він вів велике будівництво, відновлення та реставрацію, тому що дуже багато споруд постраждало під час цих громадянських війн, змагань, іншості. А й саме головне, він розумів, що він не користується такою великою повагою, і він запропонував таку систему, що під час правління імператор призначає собі спадкоємця. Так званий імператор, якого називали Август, призначав собі Цезаря.
Тобто тієї людини, яка буде вже після цього імператора. Всі розуміли, хто це буде, все було чудово і ніяких заколотів повинно, можна сказати, не бути. А сам Неро правив 2 роки, ось так відбулося. І після його смерті до влади прийшов Траян, Марк Ульпій Нерва Траян, якого Нерва всиновив. Він був з простої родини, і за час його правління імперія досягла найбільшого розміру. Були підкорені даки, було захоплено все межиріччя. Тобто, якраз під час правління Траяна імперія досягла найбільших розмірів. Після цього вона почала вже скорочуватися. Проте Траян вже почав відновлювати і внутрішнє життя в імперії. Він поновив діяльність народних зборів та магістрів. Навіть за це він отримав титул «Найкращий принцип». Він сам піклувався про розвиток торгівлі, будівництво різних шляхів, гаваней. І навіть під час його завоювань, які відбувалися, він теж залишав свій слід у самому Римі. Під час покоління, після того, як були підкорені даки, це територія за Дунаєм, була побудована величезна колона, колона Траяна, яку ми можемо побачити навіть і сьогодні, в наші дні, і подивитися, що ж і як відбувалося. За Траяном його наслідував Адріан, ще один відомий імператор. Під час нього імперія припинила свої завойовницькі війни і перейшла до оборони. Він завершив війну з парфянами, віддавши частину землі. А Арменію став залежним царством, припинив походи у Британії. І за його правління найбільш відомо, наприклад, те саме вал Адріана. Це величезний, на 100 кілометрів споруда, яка відгорожувала частину так званої Римської Британії від варварського світу або від племен. Це споруда, які були мури на протязі десятків кілометрів, величезні ров і вал. Через кожні 2 кілометри будувалися вежі і табори, де знаходилася залога. Окрім того, вздовж цього валу будувалася шикарна дорога, по якому дуже швидко перекидувалися війська. Такі вали почали будуватися для захисту і відомі навіть і на території Болгарії та інших. Крім того, за його часи дуже добре почала оплачуватися і державна служба. Тобто люди почали вже налагоджувати ситуацію. Проте Адріан теж помер, і на його місце прийшов Антонін, який отримав звання Пій, благочестивий. Це період, мабуть, найспокійніший в житті імперії. Практично ніяких війн. Спокійно, тихо, навіть вбивство в раба почало вважатися злочином. Економіка досягла свого найбільшого рівня, і можна сказати, ось це був, мабуть, золотий вік Римської імперії. Його наслідував Марк Аврелій, філософ. Він правив разом із Луцієм Віром, дуже відомий філософ, який, мабуть, би і далі розвивав, але його постійно переслідували якісь проблеми. Це постійні війни, придушення бунтів, багато різного природні катаклізми. Проте він навіть встигав написати відомі твори, наприклад, його роздуми, це одна з версій стоїцизму. Ну, тобто він був дуже великою людиною. Мабуть, на цьому і залишається відома римська історія Римської імперії, тому що його нащадок Комод відзначився дуже великою жорстокістю, який правив абсолютно. Він заключив договір з германцями, а сам почав себе вважати однією з найсильнішою людиною. Він навіть себе порівнював із Гераклом. Виступав на арені, виступав як гладіатор. На той час це було, мабуть, самим найбільшим позором у Римі, проте він себе так поводив, що привело до того, що був знов-таки заколот і імператор Комод був вбитий. На цьому практично завершається історія принципату. Якщо ви згадаєте минулий урок це певний період в історії, коли зберігалися ще залишки Римської республіки, проте правив імператор, і Римська імперія починає вже скачуватися до свого закату. Що ж на собою уявляла Римська імперія? Ви бачите, вона займала громадну територію, а на цей час існувало навіть таке повір'я або розповіді про 5 добрих імператорів – Нерва, Траян, Адріан, Антонін та Марк Аврелій. Ось цей період самого найбільшого розквіту імперії, навіть найбільшого її розвитку.
Що ж нам потрібно запам'ятати? Ну, це період династії, династії Юліїв Клавдії, династії Флавія, династії Антонінів. А певні назви, тобто і терміни династія, це префект, претеріанець, вал, тобто який будував на той час, ну, колона те ж саме, що було. А персоналі – це найбільш відомі. Ми з 11-ми познайомилися, але тільки 5, отут є це Нерва, Троян, Адріан, Антонін та Марк Аврелій. І деякі висловів. А, ну, наприклад, гроші не пахнуть. Це згадайте, коли були призначені податки на туалети, то прийшли до Веспасіана, він таке сказав. І ще одне дуже цікаве висловлення «поспішай повільно», яке дуже полюбляв Октавіан Август. Ну, з того часу воно і поширене, яке було. Ось так розвивалася Римська імперія. Якщо ви можете побачити ще більше або познайомитися ще раз, це на YouTube-каналах електронні книги «Рано» і корпорації «Рано». А також ви можете зайти за додатковим матеріалом на сайт interactiverana.com.ua. Ось так і жилося. Дуже дякую, до нових зустрічей у віртуальній школі «Ранок».